новини невпинно надходять, зокрема тривожні і сумні із Донеччини. Слов'янськ зараз контролюють терористи, ретельно перевіряючи всі автомобілі на встановлених блокпостах. Ну а тих, хто не зупиняється, на вимогу обстрілюють. Взагалі ж бандформування захопили міські ради та відділки міліції у Донецьку, Маріуполі, Макіївці, Слов'янську, Горлівці, Дружківці, Харцизьку та Зугресі. Маємо свіжий репортаж зі сходу. На Донеччині тривають провокації сепаратистів, і вже достеменно відомо, що серед терористів є російські спецпризначенці. Служба безпеки України встановила, що командою диверсантів у Слов'янську керує офіцер спецназу головного розвідувального управління Збройних сил Росії Ігор Стрілков. Саме він звітував по телефону московському куратору про терор і розстріл авто з українськими правоохоронцями. Цю розмову оприлюднила СБУ. Голос упізнали затримані диверсанти. Служба безпеки також встановила, що терористичні групи на сході України фінансуються з російських банків. Їхні службовці у березні-квітні перевели у готівку 45 мільйонів гривень. Щодня структура перераховує від 200 до 500 доларів на платіжні картки, видані учасникам терористичних груп. Нині ж Слов'янськ повністю під контролем сепаратистів. Тут захоплені міська адміністрація, управління міліції, приміщення СБУ та військовий аеродром. У місті безлад і мародерство. Це обурює навіть тих, хто спочатку був не проти протестів. Сьогодні в місті не працюють у нас школи. Тобто сьогодні почалися мародерства. Сьогодні магазин поліний, це в 4 часа утра. Зайшли, обокрали, вивезли дорогу продукцію, забрали гроші. І я хочу сказати всім жителям міста Слов'янська, вас сьогодні услышали, повірте мені, рідні мої, сьогодні ніхто не виходить на вулицю. Самі ж терористи звітують, у місті організували патрулювання, ситуація тут стабільна. Сьогоднішня ніч пройшла спокійно, доволі дуже спокійно. З вчорашнього дня вже працює міліція. На під'їздах до Слов'янська місцеві сепаратисти блокують українську військову техніку і не дають їй проїхати. На одному з полів люди обступили танк і погрожували воякам. Сьогодні вночі в Андріївці горіла будівля селищної ради. На дорогах Донеччини вже обстрілюють машини цивільних, тих, хто не зупиняється на їхню вимогу. Ви що, дурачки чи що? Куда вам? У Краматорську сепаратисти самі залишили міське управління міліції, але захопили в Горлівці. Ситуація досить напружена. В інтернеті постійно з'являються повідомлення про перестрілки та вибухи. В Краматорську мітингуючі, які захватили раніше городіло, освободили його самі, покинули здание. Подумали і вирішили, що нецелесообразно залишатися в здании городського відділу міліції. У Слов'янську здание адміністративна міліція залишається захваченим і прибувають мітингуючі, які захватили його раніше. Міськради та відділення міліції на сьогодні захоплені у Маріуполі, Макіївці, Слов'янську, Краматорську, Горлівці, Дружківці, Харцизьку і Зугресі, а в Донецьку відповідно обласні. Однак сепаратистські настрої підтримує далеко не весь Донбас. Якщо у проросійських мітингах та акціях загалом в області беруть участь до 10 тисяч людей, то в регіоні їх проживає 4,5 мільйони. Я придержусь ідеї єдиної України і вважаю, що кожна війна закінчується миром. Я скоріше за состав єдиного государства нашого. Ну, всі ці так називаємо мирні мітинги я не підтримую. Я за єдину Україну. Я вважаю, що це все політичні ігри. Обурені українські патріоти Донбасу обіцяють захищати рідну землю самотужки. У Донецьку збирають загони добровольців для захисту мирних громадян, військових частин, виконкомів та управлінь міліції. Однак у них немає зброї, тому народні захисники просять Міноборони сформувати територіальний батальйон оборони. Чоловіки кажуть, що діють у рамках закону про часткову мобілізацію, ухваленого 17 березня. Ми зібрали порядка 600 чоловік, які активно хочуть виконувати функції батальйону, тобто захищати мирних громадян, предотвращать организованные вооруженные бандформирования, это по-другому их не назовешь, а также защищать объекты, где собирается много народу. Мы решили сами своими силами. Мы не боимся. Почему? Потому что это наша родина, это наша страна. И, в принципе, нам не страшно даже лізь в землю. У Донецьку ніч минула без сутичок і нових захоплень. Міліція патрулює місто, але правоохоронців небагато. Під контролем сепаратистів обладміністрація та обласне управління міліції. Влада намагається вмовити сепаратистів мирно залишити будівлі, але визнає, що деякі бандформування вже вдаються до мародерства. Вчора представителями так званої Донецької республіки були розроблені продукти питання, які везли для дітей в Ізумрудний город.
Также были вот разграблены машины, которые шли с питания. Прежде всего мы призываем, чтобы не выходили на провокации, чтобы вот все вопросы, которые волнуют местных вот граждан, чтобы они обсуждались только за круглым столом. Керівник Донеччини нагадує, на нараді за участі прем'єра та активу східних регіонів обидві сторони домовилися почути одна одну. Київ обіцяє децентралізувати владу і дати областям більше повноважень, а регіони відповідно гарантують, що поважатимуть територіальну цілісність держави. Оксана Качова, Вячеслав Дружинін, Факти, АСТВ.